Всем привет! Решив показати таке відео вам про маховичок. Принесли мені косу на ремонт, а в косі от такий от маховик. З таким от прорізом під шпонку, дивіться. Нестандартний такий проріз. Людина робила капремонт і при зборці не попала на шпонку, затягнула маховик і коротше вийшла така кака. Тепер в людини дуже раннє зажигання, так як він затягнув маховик, смістив опереження. Каже, вроде все зробив правильно, поршню поміняв, сальнички поміняв, заводю, каже, така от дача лупе, каже, кошмар. Ну зато, каже, коса мощна, хороша стала, поршню, каже, 44-ту поставив. Ну, діаметр поршня 44 мм. Ну, в общем, кажу, блін, а що я тобі подивлюся на неї, в общем, не знаю, масло льєш, нормально. Кажу, нова поршнева, со временем потратиться, буде все отлично. Та ні, кажу, подивіться, вже 2 стартера поміняв, ну реально, нереально ламаються. Ну, кажу, бросай, може, катушку неправильно прикрутив, щось там, подивлюся. Коротше, я кинувся туди-сюди, а там, оказується, така от ерунда. Блін, я не знаю, як отак можна було умудритися. Я, чесно, в шокі. Всяке бачив, ну, щоб так, ну, фіг вона. Ну, вроде поршневу ідеально, дивлюсь, там посадив на герметик, все фіксатором, даже чоловік пользується. І сальники, дивлюся, ну, вроде би рівно сидять з сторони маховика, сальник отлично вроде би сидить. Ну, чорт я знаю, як так умудритися можна було. Не зря кажуть, що і палка буває раз в житті стріляє. Так як, блін, вистрілив маховик, чесно сказати, я такого ще не бачив. Ні, ну бачив всякі варіанти, ну щоб такий, в принципі, я не бачив. Бачив, людина збивала маховик, що крильчатку побивали не раз. Ну, щоб так, ну, блин, посадить некрасиво, тоже надо умудриться. Всем спасибо за просмотр, до новых встреч.